Ці світлини зроблені з висоти 16-го поверху. На них спотворене тіло мертвого молодика. Автор жахливих фото мешканець багатоповерхівки Сергій. На світанку чоловік вийшов покурити на балкон і тільки глянув униз отетерів. утра сам виліз через балкон і обнаружив те, що ну лежить. А от чому вирішив на фотоапарат знімати? Забиття резонансне, поэтому вирішив зняти. За однією з версій у будинку сталося самогубство. Хлопець, якого вважають нетутешнім, спочатку перерізав собі вени, а потім вистрибнув з останнього поверху. Під час фатального падіння череп людини розколовся навпіл. Ліцо було ізородоване до неузнаваємості. Ані документів, ані передсмертного листа загиблий при собі не мав. У поліції не виключають смерть хлопця. Добре, замаскований злочин. Особу молодика, що загинув, не встановлено. Чи було це самогубство, чи вбивство замасковане під суїцид, стане відомо після розтину тіла. Наразі триває слідство. Поки що справу кваліфікували і розслідують як навмисне вбивство. Інші подробиці загадкової смерті правоохоронці обіцяють оприлюднити за кілька днів. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини дев'ятого каналу.